Втомилися ще? Ні. Добре. Іди до мене. Ляля. Я вже був. Але там один вже був. Тебе як звати? Санечка. Увага, дивимося. Казка називається «Язиката феська». І всім добрі наші дівчата. І веселі, і розумні, і борщик вміють варити. Хто знає, як борщик вариться? Мами, ви не знаєте, як борщик вариться? Що каже борщ кидається? Ти знаєш, що каже кидається? Борщ кидається спочатку м'ясом, потім бурячки. І що ти хочеш кидати? Картопля. Хороші наші дівчата. Правильно. Одна біда у наших дівчат і жінок. Молодець. Вже не плачеш, ні? Всім добрі наші дівчата, тільки дуже язикаті. Що де почує, тут же ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, розкаже, рознесе. Іде до куми. Як тебе звати? Кароліна. Кароліна, до куми Кароліни. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кума Кароліна зразу піде до куми. Тебе як звати? Звати тебе як? Юльця, до куми Юльці, ля-ля-ля, роздзвони. Кума Юльця піде до куми. Тебе як звати? Саша. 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 До куми Саші, ля-ля-ля-ля-ля. А кума Саша вже піде до кумасі. Де моя сонечка зі мною? Аплодуй кумі Саші. Піде до куми. Як вас звати, нагадайте? Марія. До куми Марії. Ля-ля-ля-ля-ля. А вже як кума Марія розкаже, то всі знають. От і жила собі в нашому селі, поки що це там молодець, жила собі в одному селі гарна, красива жіночка Феся. А чоловік у неї, хлопчики, хто буде? Ну, йди сюди. А чоловік у неї був справний, роботящий, якого звали Петро. І жили вони добре, і хазяйство було, і корови були, і воли, і поле. Одна біда, Феся була дуже язиката. Що Петро скаже, тут же вона піде по кумам роздзвонить, а потім до куми Марії дійде і точно по всьому всьому. Що Петро не робив? Лає вже її, пробував бити, нічого не допомагав. Коли це одного разу орав Петро в полі. Хто знає, що таке орати в полі? Я. Кажи, що це таке? Коли плугом тягнеш борозну. Бо я розказую, а в Києві, то вони не знають, що таке орати. Вони кажуть, що це кричав. Кажу, ні, це неправильно. А то, що бувало, розказую казку про чумаків, кажу, хто такий чумак, хто знає, хто такий чумак? А діти кажуть, це кетчуп. Ну що ж це таке? Орав Петро в полі з волами, дві великі, і виорав плугом казанок із золотими грішками. Ну, думаю, золото в нас є, гроші, заживемо. Одна біда. Дізнається пан, забере. А пан дізнається. Бо Феся язичком своїм розплеш, геть чисто все. І Петро надумався, як так зробити, щоб гроші збикаговувати. Що він хоче, кажіть. І надумався Петро, як зробити, щоб і гроші зберегти, і щоб Феся не розказав. Пішов Петро на ярмарок, на базар, купив цілий мішок ворох, цілий мішок риби. О, держи. Купив мішок риби, держи. У мисливців купив зайця. І велику торбу бубликів. Прийшов в ліс, рибу розкидав під деревами. Зайця вкинув в річку. А, так, де у нас тут дерево було? Хто буде дерево? Піди. Аплодуй, ніщо в мене не був цього артисту. А бублики розвішав, так трошки підніми, розвішав вдома на вербі. Та й заходить в хату. А в хаті
Феся пекла хлібчик. Ти не пекти хлібчик? Як хліб печеться? Покажи. Діти, хто знає, як печеться хліб? Покажи. Так. Так, учу вас, як печеться хлібчик. Хлібчик печеться так. Мами, дивіться теж. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Щось тут пише, ясно? Заходить Петро до хати, а вдома Феся пече хлібчик. Пече хлібчик. Молодці, молодці хлібчики. А Феся пече хлібчик. А Петро каже, Фесечка, ти в мене така господиня гарна, тільки що ж вдома, сумно. Пішли з тобою погуляємо. Взялися за ручки і пішли гуляти. Коли дивляться, в лісі під деревом щука. А під другим окунь, а потім лим, а потім карась, а потім пліточка, а потім сом, а потім хто? Акула потім лежить. Назбирали цілий мішок риби. Феся каже, ой, і родилася, і хрестилася. Ти в якому класі вчишся? І в другому класі вчилася. А такого не знаю, щоб в лісі риба водилася. Чудеса. Ідуть далі. Дійшли до річки, і Петро витягує із річки зайця. Феся каже, ой, і родилася, і хрестилася. А як номер школи твої? Цей, так. Який номер? Скажіть, пані. Яка? 221. І родилася, і хрестилася, і в 221 школі вчилася. А того не знаю, щоб в річці зайці водилися. Заходять додому, а там на вербі бублики. Ой, каже Феся, Петро, дивися, на нашій вербі бублики народилися. Петро каже, Феся, ти що, дурна? Хіба бублики на вербі бувають? Не бувають же бублики. Це йшла бублина хмара з фабрики Рошен, не чіплялися бублики на нашу вербу. Давай ми ту вербу трусити! Повний мішок бубликів нас збирати, сідай моє сонечко. Феся каже, яка чудосія. Коли це? Кажи гав. Ти каже гав. І ти каже гав. Коли це собаки гавкали? Феся каже, що це вони розгавкалися? А Петро говорить, це сьогодні наш пан у попа украв ковбасу. І його посилу водять, і тою ковбасою б'ють. Феся каже, що за чудесія, ніколи такого чудесного дня не було. А Петро їй каже, такий день всякі чудеса бувають. Я тобі розкажу, хто ми зараз. Такий день всякі чудеса бувають. Якщо ти нікому не розкажеш, я тобі відкрию таємницю. Феся каже, я як стіна. І розказав Петро Фесі про золото. Два дні Феся купила. А потім пішла до куми. Тебе як звати, Градені? Я? До куми Марти. А кума Марта хлібчик пекла. Печи хлібчик, Марта. Кума Марта, давай. Печу, печу, хлібчик. Поговорили, і Феся кумі Марті розказала про того. Кума Марта побігла до куми. Скажи мені. Оленка, я забуваю. До куми Оленки. Ля-ля-ля розказала. Кума Оленка пішла до куми. До куми Ані. Ля-ля-ля-ля. Кума Аня пішла до куми. До куми Олі, ля-ля-ля. А кума Оля вже до куми. Марія. Вже Марія роздзвонила так, що дізнався так. Ану, біжи сюди. Як тебе звати? Артур. А батька кого? Ну, не по-українськи. Не важливо, кажи. Густав. Дізнався про те. Пан Артур Густавич. Густавич. Так. Кличе. Кличе пан до себе Петра. Айди сюди, Петра, Баріжечка. Айди сюди, Петра. Чого ж ти золото мені не приніс? Яке золото, пане? Звідки ви взяли? Ти ж виворов. Я нічого не знаходив, нічого не говорю. Твоя Феся розказала. Моя Феся. Та вона ж дурна. Вона з печі падала, головою билася, вона таке наговорячи купи не тримає. Чи поклич ти спитає? Покликали Фесю. Пан Артур Густавович питає. Признавайся, Феся, виорав твій чоловік гроші. Що каже Феся? Виорав. А Петро каже, скажіть, хай скаже, коли то було. Коли то було? Це було тоді, коли ми в лісі рибу знайшли. Ні, каже пан Феся, ти щось плутаєш. Та нічого я не плутаю. Це було тоді, коли ми в річці зайця впіймали. Фесечко, ти подумай добре, коли це було?
Це було тоді, коли з фабрики Рошен бублейна хмара йшла і за нашу вербу начіплялася. Ти щось, Феся, плутаєш зустріч? Я нічого не плутаю, паночку, це було тоді, коли ви в попа ковбасу вкрали і вас по селу водили, ковбасою вбили. Пан розсердився, ти твоя Феся дурна, я ж вам казав, що вона не прав. Ідуть вони додому, Феся плаче, підвійте мене, Петро. Сама ти себе підвела. З того часу Феся менше язичком блискала, ті гроші вони тратили гарненько і жили щасливо. Вам кажуть, що ви будете ще ядуть.